ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож ми починаємо. Президент Володимир Зеленський заявив, що країни, які будуть допомагати Росії у її війні проти України, отримають відповідь світу. Глава держави наголосив, що зараз абсолютний пріоритет нашої держави – це справедливий мир. На кожну ракету, на кожен дрон і на всі ворожі кроки, на кожну спробу зробити цю війну довшою і жорстокішою, неминуче буде відповідь світу. Ми забезпечимо необхідну єдність світу, якби це не було нам складно, додав український лідер. Міністерство фінансів США оголосило про нові санкції проти Ірану у зв'язку з його рішенням передати Росії балістичні ракети. У новому санкційному списку США 10 фізичних та 6 юридичних осіб із Ірану та Росії, а також 4 судна, за допомогою яких Тегеран постачав російській стороні зброю, включно з безпілотниками. Також США наклали додаткові обмеження на флагманську авіакомпанію Ірану Iran Air, аби обмежити її можливості діяти за кордоном. Водночас Державний департамент вніс до свого санкційного списку 3 організації, серед яких і Iran Air, та розпорядився про конфіскацію 5 суден, причетних до передання іранським системам озброєнь до Росії. Швеція передасть Україні свій 17-й пакет допомоги з новими заходами військової підтримки на загальну суму понад 400 мільйонів доларів. Про це заявив міністр оборони Швеції Пал Йонсон. Новий пакет військової допомоги для України від Швеції міститиме боєприпаси для бойових машин піхоти, які вже були передані цією європейською державою. Також передбачені закупівлі, які сприятимуть передаванню Києву винищувачів «Гріпен» у майбутньому. Десятого вересня у Філадельфії відбулися дебати між віце-президенткою США Камалою Гарріс та колишнім президентом Дональдом Трампом. Цей захід став ключовим моментом у президентській кампанії 2024 року. Нагадаємо, вибори президента США відбудуться 5 листопада. За результатами опитування CNN, 63% глядачів вважають, що Камала Гарріс перемогла у дебатах. І навіть на каналі Fox News визнали програш Трампа. Під час дебатів ключовою темою стала війна в Україні. Трамп ухилився від прямої відповіді на запитання про перемогу України у війні з Росією. Він повторив свою риторику про необхідність припинення війни дипломатичним шляхом, зазначивши, що головною метою має бути порятунок життів. Модератор запитав у Трампа, чи ви хочете, щоб Україна перемогла. Дональд Трамп відповів, я хочу, щоб війна закінчилася. Гарріс натомість нагадала, я зустрічалася із Зеленським за кілька днів до повномасштабної війни. Я йому передала розвіддані про те, як вони можуть себе захищати. І так ми об'єднали 50 країн допомоги Україні. Камала Гарріс також звинуватила Трампа у тому, що він здався б перед тиском Путіна заради збереження свого образу друга – диктатора. Вона зазначила, що Трамп, на її думку, занадто м'яко ставиться до авторитарних режимів, що може поставити під загрозу міжнародну безпеку. Міністерка закордонних справ Канади Мелані Жолі поспілкувалася із своїм українським колегою Андрієм Сибігою і керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Міністерка привітала Андрія Сибігу з призначенням на посаду міністра закордонних справ. Разом обговорили об'єднуючу роль Канади в сприянні поверненню додому безневинних українських цивільних та дітей, яких було несправедливо переміщено внаслідок війни. До речі, у лютому розпочала роботу міжнародна коаліція за повернення українських дітей, у якій співголовують Україна та Канада. На цьому це вся інформація. Телеканал «Д1» підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35.
Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!